Сьогодні в Україні вперше День єднання. Тепер щороку, 16 лютого, на державному рівні українці відзначатимуть нове державне свято. Президент України Володимир Зеленський 14 лютого звернувся до нації, заявивши про розуміння владою та українцями всіх викликів, які перед ними стоять. Тоді він також заявив, що підписав указ, згідно з яким 16 лютого, яке кілька західних СМІ з посиланням на джерела називають ймовірною датою вторгнення Росії, проголошується Днем єднання. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. Напередодні свята уряд затвердив план заходів із відзначення Дня єднання. Сьогодні підняли прапор на всіх адмінустановах, виконали о 10-й годині державний гімн та зараз у вечірній час підсвітили адмінбудинки кольорами прапора. Крім того, відповідно до указу Зеленського було оголошено інші ініціативи, зокрема підвищення з 1 березня грошового забезпечення військових Збройних сил України на 30%, а також військовослужбовців Державної прикордонної служби та Національної гвардії України на 20% відносно початку 2022 року. Дніпро також долучився до Дня єднання. Під будівлею міської ради співробітники мерії та вокального ансамблю «Юність Дніпра» виконали гімн. Водночас військові ліцеїсти підняли прапори. В той же час біля будівлі історичного музею влаштували молодіжний флешмоб та виконання гімну України військовим оркестром. На площі розгорнули великий прапор. В стінах навчальних закладів рівно о 10-й також лунав державний гімн України у виконанні школярів Дніпра разом із викладачами і адміністрацією. До Дня єднання долучилися поліцейські, надзвичайники та нацгвардійці. Вони знялися у патріотичному відео, розгорнули величезний прапор України та звернулися до мешканців Дніпропетровщини, аби запевнити, вони завжди на бойовому чергуванні. Заспівали гімн України в Дніпровському театрі опери та балету. Під акомпанемент Великого симфонічного оркестру на сцені виступили солісти опери, хор із 60 вокалістів, артисти балету, працівники виробничих майстерень та балетна школа. У такий спосіб артисти оперного підтримали всеукраїнську акцію супротиву агресії. Міський голова Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук сказав про те, що наше єднання буде видно навіть із космосу. О 6-й засвятили труби колишнього заводу Карла Ліпнахта, промені яких сягають в небо на 10 кілометрів. Задіяні 5 тисяч світлових пікселей. А я у цей такий святковий патріотичний день рада вітати моїх гостей у студії. Поруч зі мною Надія Міхно, доктор соціологічних наук, аналітик. Надія, вітаю вас. Та Андрій Клячин, політичний консультант. Кажіть, будь ласка, ось я сьогодні святкую на роботі, але я у вишиванці, в мене такий патріотичний настрій. Як розпочався ваш день, так як ви його провели? Ну так, я також доєдналася до Дня єднання, до цього нашого свята, але також проводжу його в робочому ритмі. Як казав і президент, ми долучаємося і прапорами, і стрічками. Ви бачите, сьогодні цілий день прапор України, він не полишає мене. Але також у робочому режимі. Андрію, як ваш день пройшов? Точно так же, в робочому режимі, учитывая, що зараз робота – це онлайн, відповідно, в робочому режимі, але в домашній обстановці, як це говориться. Вот. Ну, ви помітили підвищення патріотичного настрою? Навіть у там, соціальних мережах, онлайн? В тому числі дискусії, в тому числі, то есть, є завжди аудиторія, яка дійсно заряджається цим, сильно заражається. Є аудиторія, яка достатньо, ну,
я себя к ней, наверное, отношу, что я редко участвую в каких-либо флешмобах, какую бы цель они ни преследовали. То есть я люблю свою страну, я ее гражданин, поэтому у меня в этом смысле вот часть людей так. Есть те, кто достаточно иронично к этому не отнеслись, ну, как к любому новому празднику, тем более, который начинается, скажем так, в ответ все-таки на не самые приятные вещи, но все-таки в ответ. Поэтому были, естественно, в сети достаточно высказывания такого не негативного, но достаточно ироничного характера. То есть у нас, как всегда, общество достаточно разноплановое, демократичне, наверняка це хорошо. Ну, прояв любові до батьківщини та патріотизму можна вражати у будь-який спосіб. Я саме з цих людей, які заряджаються такими моментами, коли я бачу прапори, вишиванки, в мене одразу піднімається настрій, і мені також хочеться про це говорити і так надихаюсь. Надія, розкажіть, будь ласка, взагалі, коли приймається рішення на рівні президента країни стосовно нової державної дати, скажімо так, яку мають відзначати кожного року, це буде 16 лютого, і наступного року, я вважаю, що також буде такий патріотичний флешмоб. Наскільки це заспокоює людей, заспокоює народ, наскільки це діє на суспільство? Ну, в даному випадку ми можемо говорити, що, в принципі, це не лише елемент заспокоєння, це, скоріш, символьне єднання. Так? Тому що, звісно, для громадян країни дуже важлива комунікація, діалог з владою. Це найбільш заспокоює впевненість в те, що відбуваються, там приймаються адекватні рішення, країна готова до будь-яких ситуацій. І чим більше цього діалогу від центральної і від місцевої влади, тим більша спокійність відчуває кожен українець. Але в більшості випадків ми маємо розуміти, що, крім цього, необхідна дійсно символізація певних дій. І, в принципі, ініціатива єднання, ну, я її підтримую. Так, інколи ми чуємо зараз в соцмережах деякі думки, навіщо нам День єднання, якщо в нас є День соборності. Але не потрібно це поєднувати, тому що то ми говоримо вже про певний історичний факт територіального формування. Але не треба забувати те, що злука з УНР, УНР також проходила в умовах протистояння, так, зовнішні агресії до тогочасної України. І тому символьне значення цього свята, воно буде набувати. Так? Воно потрібно сьогодні було, воно було потрібно з моральної точки зору, з емоційної точки зору, особливо для тих, хто особливо важко і емоційно переносив останні дні. Варто нагадати людям, що це ми говоримо не про територіальне єднання, так, про День Соборності, а саме про консолідацію, так, між громадянами України і жителями нашої країни. Андрій, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, з політичної точки зору, наскільки важливо було саме сьогодні прийняти таке рішення, воно було прийнято трохи раніше, але сьогодні для українців таке рішення, саме з політичної точки зору? Здесь я не могу не согласиться с моей коллегой. Во-первых, действительно, в моменты кризиса, тем более такого серьезного кризиса, люди действительно имеют потребность каким-то образом гуртуватись. Это вполне естественная потребность находить людей таких же, с такими же мыслями. И, в принципе, вот эта общность, она создает ощущение силы, создает частично ощущение безопасности. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, есть ли это элемент безопасности, безусловно. Опять же, согласен с символизмом политики. То есть, в любом случае, любой политик, он вынужден оперировать символами. Он не может, допустим, всем долго, подробно объяснять, да и неинтересно, и мало кто будет слушать, относительно каких-то принятых экономических, социальных решений. То есть политик вынужден говорить символами. Соответственно, праздник – это один из символов. Если один политик этим не воспользовался, я думаю, обязательно бы подобная вещь неформально, но она бы прошла по инициативе других политических сил. Что касается вот безопасности, ощущения, вы знаете, ну, это вещь, которая, знаете, такая кратковременная вещь, она не есть лечением, она пока есть, скажем так, началом лечения. Пока рядом войска, пока рядом, в принципе, не дружеское государство, это мягко так, чтобы не начинать сейчас полемику, не переходить на личности, то о спокойствии речи полной быть не может. То есть речь идет о том, что, скажем так, этот процесс, который должен организм украинский, я имею в виду всю страну, всех людей поддерживать в состоянии мобильном, в состоянии готовности бороться, ну, назовем это так, с вот этой вот болезнью.
Поэтому вот я это расцениваю именно в таком ключе. Дуже багато з тих, хто в соціальних мережах був проти такого, вони це аргументують тим, що чому не зробили офіційний вихідний. Що ви думаєте з цього приводу? А, знаєте, достатньо часто, особливо зараз в напряженій внутріполітичній ситуації, багато політики і їх приверженці використовують таку модель: все, що ми вирішили, це хорошо, що б не робив наш опонент, це плохо, і все, що відбувається плохо, це наш опонент. Поэтому в данном случае оппоненты, возможно, я предполагаю, не, должны были выступить против. Аргументов особо не было, потому что ну, вполне логичное решение с точки зрения политики, с точки зрения президента, все логично. Поэтому вариант, почему не выходной, ну, это достаточно аргумент, ну, достаточно смешной аргумент, поэтому в данном случае нужно было выступить, я считаю, против. Аргументов практически не нашлось. Другое дело, что есть люди, которые в принципе говорят об этом празднике фундаментально, что он ну, не является пока фундаментальным, глубоким. Да? То есть вот он сейчас опасность серьезная, она есть, необходим этот всеукраинский флешмоб, а дальше оно забудется. Но опять же, моя коллега считает, что это будет углубляться. Я считаю, что посмотрим, да, в зависимости от того, насколько действительно... Ну, скажем так, каким образом будет дальше развиваться ситуация. Потому что каждый раз при каждой серьезной угрозе, а это возможно, какие-то символические вещи применять каждый раз не получится. То есть нужно будет каким-то образом что-то более серьезное. И праздник потенциально где-то там, отставляя энное количество процентов, где-то затеряться среди тех же самых дней соборности и всех остальных. Либо нет. То есть в данном случае я сторонник именно, то есть сейчас это правильно, а в следующем году будем смотреть. Давайте так, наступного року, 16 лютого, зустрінемось з цією ж компанією і подивимося, що змінилось і які результати були. Хто, вирішимо, хто був правий, хто ні. Надію, скажіть, будь ласка, взагалі, я сьогодні побачила, можливо, в мене дуже багато друзів-патріотів, можливо, я саме у тому інформаційному полі, де сьогодні дуже багато про це говорили, я побачила єднання серед дніпрян, і це взагалі, яка причина його, на вашу думку? Це бажання відволіктись від поганих новин? Чи, можливо, це справді таке єднання перед ворогом? Чи, можливо, це те, чого потребували сьогодні, трохи розважити, скажімо так, поспівати їм, згадати, хто ми і навіщо ми тут? Я гадаю, що, в принципі, ну, вже багато років нам не потрібно нагадувати, хто ми, так, про нашу ідентичність. Скоріше, це рефлекторна така відповідь на ворога, на агресію ворога, зовнішнього ворога. Це, в принципі, психологічно досить зрозуміла тактика, так, розмежування свій-чужий. І ще раз нагадування про об'єднання проти ворога, так, незважаючи на нагнітання певної там інформаційної політики щодо ймовірності, вірних дат наступу, ми вже розуміємо, це вже неодноразово звучало, не лише 16 лютого обговорювалося, але в той же час була необхідна розрядка, як емоційна. Я б більше сприймала це як опозицію до потенційної в будь-який день агресії, так, що, в принципі, українці, вони є чітко усвідомлювані зі своєю ідентичністю. Так, і, в принципі, вони вже, ми розуміємо, ми вже восьмий рік живемо в умовах війни. Так, інколи коли це почуття трошки слабне, коли відбувається це озвичаювання, коли люди звикають до думки, що десь там, десь в нас вже на сході давно йде війна, а в деяких кризових моментах є піднесення. А розважитися, ну, я не гадаю, що в більшості випадків розважитися, оскільки, ну, це дійсно, це не вихідний день, це не є якийсь там бонус, що я не пішов на роботу, ну, добре, піду помахаю флагом. Ні. Оскільки це якраз, в принципі, що й не було вихідним днем і все ж таки згуртувало велику кількість як в онлайні, в соціальних мережах флешмобу, так і в безпосередньо просторі кожного міста, непримусово. Це якраз свідчить про цю внутрішнє бажання показати там єдність перед потенційним ворогом, перед потенційною агресією реального ворога. Деякі з тих, хто все ж таки висловлюється думку проти цього дня єднання, вони кажуть про те, що це нібито центральна влада намагається замилити очі та відволікти від паніки. Це може бути правдою?
В будь-якому випадку центральна влада і президент, він має заспокоювати, так, має аргументовано і не лише, дійсно погоджуюся з колегою, детально розповідати і технічні деталі там воєнних операцій і домовленостей. Погоджуюся з тим, що більшість, деякі частина населення навіть і слухати, і читати, і розбиратися не буде. Але потрібне відчуття певної безпеки. Таким чином, який ми бачимо зараз, це також, ну, це дієвий класний механізм. Чому ні? Андрій. Вопрос формулировок, на самом деле. Ми зараз теж учасники інформаційного процесу, інформаційної війни. Можна поставити вопрос, що цим власть відволікає. Можна поставити фразу так сформулювати, що цим власть успокаює та мобілізує. На самом деле процес один і той же. Вопрос в, скажімо так, в трактовці інформаційної, чим ми зараз, собственно, в тому числі займаємося, трактуємо якісь речі. Ну, в тому ключі, в якому ми трактуємо. Ну так, будь-яка інформація залежить від того, як ти її подаєш до населення взагалі-то. Андрію, скажіть, будь ласка, ми бачимо ініціативи, вони не тільки у співанні гімну, у прапорах, також є й грошове забезпечення військовослужбовців, нацгвардійців, прикордонників. Як ви до цього ставитесь, як прокоментуєте? Ну, скажем так, когда есть вопрос, хорошо или плохо, что повышают зарплату, то я не думаю, что кто-то скажет, что это плохо. Да? А когда это, речь идет о военной, о ситуации военной, и это делают силовиками, тем более никто не скажет, что это плохо. Соответственно, вопрос, я думаю, в том, было ли это решено когда-то, либо это сделано, в, скажем так, в подкрепление к празднику, чтобы был еще дополнительно какой-то смысл, тут я придерживаюсь той точки зрения, что неважно как, лишь бы это было экономически обосновано, я имею в виду, чтобы было откуда, скажем так, по-простому брать деньги, и это не вызывало бы какие-то вещи отрицательно экономические, да, чтобы это не было в попыхах где-то у кого-то забрано или там напечатано, да, и так далее. Поэтому, было, да. Да, поэтому здесь как бы двух мнений быть не может. Это хорошо. Хорошо, если хорошо бы, вот по поводу безопасности и всего остального, чтобы достаточно в государстве был бюджет, достаточно было инвестиций, достаточно работающих людей, чтобы на те налоги, которые собирались, было нормальное, хорошее и очень хорошее обеспечение тех людей, которые, тех структур, которые нас защищают. То есть, вот, я на это так смотрю, но я не вижу каких-то, знаете, хотел бы, но не могу найти, даже придумать каких-то там, отрицательных в этом смысле. Люди знайшли. І також писали про те, що трохи ображені. Так, що трохи ображені з приводу того, чому тільки військовослужбовцям, прикордонникам та нацгвардійцям, а всі інші, хто також готовий боронити батьківщину, також хочуть підвищення якихось пільг та можливо зарплатні. Як ви це сприймаєте? Це якісь окремі люди? Це питання. За результатами там останніх досліджень, які публікуються всеукраїнськими соціологічними організаціями, в принципі, досить високий відсоток людей, які в останній місяць виказали думку, що вони готові боронити, але і або принаймні вони не збираються нікуди втікати, навіть з одного міста в інше переїжджати, навіть за умови агресії. І тут питання, ну, зрозуміло, що кожен громадянин хоче підвищення своїх соціальних стандартів і тому подібне. Хто про це каже? Так, це абсолютно зрозуміло, що як лікарі, так і вчителі, так і представники будь-якої професії хотіли б якось покращити свій економічний стан, але в першу чергу, ну, ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо про обороноздатність, то, ну, це повністю погоджуюся з колегою, що це очевидний факт, що так, гідна заробітна плата, гідна оплата такої важкої, ризикованої роботи, як оборона країни, ну, це важливо, це добре. І, в принципі, ну, ми ж розуміємо, неможливо, немає жодної держави, де у кожної соціальної групи все ок з економічним становищем в тій чи іншій періоді. І тому, ну, так, ну, завжди всі будуть прагнути до більш економічного зростання. Це питання єдності, питання єдності. Смотрите, якщо щось, не дай Бог, відбувається в квартирі, да, то есть ви розпланували свій бюджет сімейний, але у вас потекла труба. І от трубу нужно делать сегодня. То есть завтра уже будет поздно, уже не нужно. Поэтому в данном случае вопрос, если семья едина, да, значит, мы берем наши деньги, на которые планировали купить там условно там диван, и тратим его на трубу. То же самое здесь, это вопрос, но это должно быть единое семейное решение, да, чтобы никто ни на кого в этом смысле не рычал. Да, хотелось на другое, тратим на это. В данном случае, если мы еднаемость, то да, надо понимать, что сегодня нужнее
там, куда эти деньги направляются. Значит, есть те, кто готов защищать, есть те, кто сейчас это их работа. Поэтому те, кто свои намерения превратил в конкретную работу. То есть сегодня, значит, нужно туда. Если кто-то хочет превратить это, свои намерения, в свою работу, то, я думаю, ни Национальная гвардия, ни армия не откажется от людей, которые мотивированы, там, хотят научиться или уже умеют защищать, там, воювати, защищати свою родину. Да. Мені дуже сподобалось, як ви на практичному прикладі пояснили цю ситуацію. Надія, скажіть, будь ласка, взагалі за останні роки, починаючи з 2014 року, наскільки змінилось ставлення пересічних громадян до військовослужбовців? Чи проводили такі дослідження? Так, постійно, починаючи з 2014 року, постійний йде моніторинг і довіра до різних соціальних інституцій, як до інститутів влади, до інститутів церкви і безпосередньо військовослужбовців окремо. То ми можемо говорити, що починаючи з 2014 року, рівень довіри і підтримки армії, він кардинально зріс і змінився, оскільки таких відсоткової підтримки не було ніколи. Так? І порівняння, якщо ми будемо порівнювати з судовою системою, або іншою безпековою, то рівень довіри і підтримки армії, він на постійно, значно, на багато більшому рівні, ніж довіра навіть до владних інституцій. Це не може не тішити нас. Так, ну а вже ж, ну, ми розуміємо, це досвід, який, будь-який досвід, так, як говорять, але в той же час наш досить сумний досвід, який ми маємо з 2014 року, він продемонстрував, що, в принципі, ми можемо оборонити свою країну і довіряти нашій армії, так, і, в принципі, ми бачимо за результатами цієї підтримки, але, на жаль, ми не маємо ж такої рівної довіри і підтримки до судової системи, до інших. Дело в том, что мы, угроза внешняя, она в новинку для современной Украины, она сильна, и, соответственно, те, кто нас защищают, они, какие бы там ни были там, разные моменты в той же армии, все равно это вызывает доверие, люди, которые этим занимаются. А, допустим, внутренние проблемы, та же там, коррупция, например, да? То есть она, это для нас очень сильная угроза, но она для нас уже привычна. Соответственно, когда мы, когда дело касается каких-то Национальной гвардии, там, милиции, судов, то здесь уже претензии к этим структурам, они виднее, потому что эти структуры, по идее, должны были нас от внутренних угроз беречь, но они не берегут, мы к этим угрозам привыкли, то есть этот внутренний процесс кардинально отличается от того, от вот, той новой глобальной угрозы, от тех, кто с этой угрозой нас защищает, то бишь армия. Поэтому здесь вот еще, возможно, и в этом дело. Різні відношення. Ось ми говоримо сьогодні про посилення консолідації українців, а яким ще чином її можна посилити, окрім державних нових свят? Безперечно, якщо ми будемо говорити з однієї точки зору, це ідеологічна політика, так, це дуже потужний інструмент. Ми можемо подивитися на нашого зовнішнього агресора, в негативний його досвід для нас, але ідеологічна політика, вона завжди об'єднує. Так? Потрібно працювати над символізмом, над єднанням в цьому сенсі, але потужним інструментом, як було завжди, залишається також економічний фактор єднання. Так? Коли присутнє в суспільстві певне відчуття гідності, економічної безпеки, тей саме більш впевненості в там, відсутності великої кількості корупційних ризиків, у стабільності там, судової системи, можливості інвестиційних фондів і тому подібне. Так? Тобто економічне зростання або стабільність навіть, вона також вона об'єднує, вона згуртовує. Вона дає змогу зрозуміти, що ми і не лише там, в певному сенсі ідентичність нас одна. Так? Ми українці, незважаючи на які мови ми говоримо, яку релігію сповідуємо, в якому місті ми проживаємо. А економічна безпека, вона дає змогу також розуміти, що ми ще й потужна держава, яка дає змогу кожному громадянину там, реалізувати свій потенціал в тій чи іншій сфері. Звісно, економічний фактор, він також, зростання, економічне зростання, воно буде об'єднувати завжди. Це така правда дня. Повного єднання, ви ж розумієте, що є? Повного єднання не буде в силу історичних, ще інших причин. Тобто є групи населення, які не... То есть чуда не будет. То есть все вопросы, которые должны Повного были объединять, будут разъединять. Не бывает тільки в Україні, чи взагалі у будь-якій країні?
Среди людей полного единства не бывает. Это да. Ну, вопрос, насколько это глобально угрожает безопасности государства. Можно друг друга ненавидеть, но быть единым в понимании, что Украина есть Украина, или там Франция есть Франция, там, Германия есть Германия и так далее. То есть вот этого вопроса не должно быть. А по поводу экономики, да, на самом деле очень сильно объединяет, хотим мы этого и нет, когда людям есть что терять. И когда им вместе одно и то же есть что терять. То есть когда тебе в этой стране хорошо, причем по всем параметрам, тогда действительно вопрос, а может мы приспособимся к чему-то другому, он не стоит. Он стоит, что мне здесь хорошо, я действительно хочу, чтобы дети здесь жили так же или еще лучше. Соответственно, я вот 100%, у меня другого мнения быть не может, я готов там и защищать, и бороться, и выступать, и по крайней, как минимум, никто, люди не будут против. Соответственно, здесь, конечно, важный момент, когда есть общая идея, потому что единственная идеология, она будет держаться, да, пока есть опасность, идеология будет держать, объединять. Хотим ли мы такой судьбы для себя и для своих детей, чтобы нас объединяла все время только опасность? Ну, по-моему, это вряд ли вы хотите, вряд ли мы хотим. Да. Поэтому здесь, конечно же, надо на одной идеологии. Это идеология и постоянная война, либо какие-то другие пути. Хотелось бы выходить в меру силы и на другие пути, конечно.